identity that burns deeply in the heart. For Ukrainian purpose, war sense. This war can only end, must end, shall end, will end with the victory of the Ukrainian people and the expulsion of Putin's armies and the end of his barbaric attempt to take Ukrainian territory. Іншої цілі для України, ніж членство в НАТО, не існує. І я хотів би підкреслити, що спочатку повинно бути членство в НАТО, а потім членство в Європейському Союзі. Тому що НАТО – це наша безпека. НАТО – це безпека українських громадян. НАТО – це безпека української економіки. НАТО – взагалі це безпека України як держави. А Європейський Союз – це реформи для того, щоб Україна стала самоуспішна. Неможливо зробити реформи, якщо тут російські танки їздити будуть. НАТО не дасть можливості Росії знову поновити наступ. А я переконаний в тому, що хто б не був президентом Росії, чи цей військовий злочинець, чи наступний, пройде час, вони знову будуть збирати сили для того, щоб напасти на Україну і захопити Україну. Дуже правильна позиція – час. А коли все буде відбуватись? У нас немає так багато часу. Цей рік чи наступний має бути прийнято рішення про запрошення України до Альянсу. Я, чесно кажучи, досить скептичний щодо цього року Вільнюсу, тому що, за моєю інформацією, там рішення вже приблизно всі прийняті. І буде дуже багато розповідей про гарантії безпеки навколо цього. Але ключова гарантія саме безпеки – це колективна оборона. Це залученість інших країн своїми арміями, своїми силами в оборону, спільну оборону. Такого рішення немає поки політичного, але треба з боку України. Це, на мій погляд, найближчий час, це безальтернативний шлях, тому має бути об'єднані всі навколо цього питання. Ключові країни Альянсу політичне рішення не прийняли. Вони чекають результату літньої кампанії українських Збройних сил України, українських сил оборони. Я думаю, що від цього залежить і політичне рішення. Тобто, якщо буде, не якщо, я впевнений, коли буде успіх, тоді розмова політиків буде дещо інша. Якщо ми можемо трішки зачекати, поки... It's another war. We have to be the part of... Якщо нам в Вільнюсі скажуть, що ми вступимо в Вашингтонському саміті, чи стане це для нас гірше? Ні, це теж буде перемога. З іншої сторони, що потрібно сьогодні для поля бою, для визначення якраз таки перемоги? Не тільки вступ. Більше зрозуміло, що потрібні F-16, більше артилерії, більше танків. Ну ось якраз таки збільшення кількості поставок і, можливо, навіть оголошення про передачу, вже це готове політичне рішення, можливо, навіть прозвучить на саміті в Вільнюсі. Я це не виключаю, як я знаю деякі кулуарні розмови європейських політиків, знайде деякі розмови дипломатів, дуже близько це сходиться навколо ось такого рішення. Скажімо, це теж буде перемога. Так, не найбільше, не найпомпезніше, напевно, на нашій вулиці святкувати буде трошки тихіше, ніж, наприклад, в Фінляндії. Але, тим не менше, будемо рухатись. Ну і найголовніше, пропустимо, хай спочатку скажуть, що нам дають F-16, а потім скажемо, давайте готуємося до Вашингтонського саміту. Ось це буде для нас найкраще. І якщо б ми в Вашингтоні реалізували свою мрію, це було просто ідеально. I admire what the Ukrainian armed forces have been doing in their fight for freedom and sovereignty against the unprovoked genocidal war of Russia. That they are eager to fight for democracy. Who understand that... Нові хвилі терору і замахи на гідність.